Капітальний ремонт прилеглого до площі Поштової тротуару в центрі Ужгорода розпочався декілька днів тому та відбувається в рамках програми благоустрою міста на 2015-2017 роки. Наразі ремонтники демонтують стару фембруківку. На даний момент проводяться роботи з капітального ремонту тротуарів площі Поштовій в межах від будівлі СБУ до Жупанацької 1, якщо можна так сказати, до банку. Передбачено заміна мощення, мається на увазі стару фембруківку буде замінено на нову кам'яну бруківку. Стару фембруківку, як розповідають в Ужгородській міськраді, вивезуть на зберігання до комунального підприємства «КШЕП». В майбутньому вона повинна стати в пригоді під час ремонтів інших тротуарів міста. Також буде демонтовано старі та встановлено нові каналізаційні люки. Тендерні процедури пройшли згідно чинного законодавства, а саме в системі публічних закупівель «Прозоро», в яких перемогу здобуло товариство з обмеженою відповідальністю «Будівельна компанія «Капітальна», зареєстрована в місті Мукачеві. Згідно з укладеним договором, ремонтні роботи обійшлись міському бюджету в 1 573 000 гривень. У ці кошти не входить вартість проектно-кошторисної документації. Вони будуть використані підрядником для повного облаштування тротуару. В майбутньому реконструкції підлягає і сама площа Поштова, проектно-кошторисна документація якої наразі проходить експертизу.